Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 3 грудня орієнтовно склали. Особового складу близько 90 600 осіб ліквідовано, танків – 2917, бойових броньованих машин – 5886, артилерійських систем – 1906, РСЗВ – 395, засоби ППО – 210, літаків – 280, гелікоптерів – 263, автомобільної техніки та автоцистерн – 4472, кораблі та катери – 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 1572, крилаті ракети – 531, спеціальна техніка – 163. Дані уточнюються. Разом переможемо! Слава Україні!